Рада у Львівській області має облаштувати свій тимчасовий полігон побутових відходів, поки обласна адміністрація не вирішить, куди дівати непотріб. У Дублянах сміття вже понад два тижні не забирають. Пропозиції для облаштування тимчасового складання немає. Люди категорично проти, щоб складати, чи в Дублянах, чи в Ситихові. Візит куди-небудь, тільки не в Дубляни. Вчора громада зібралася навіче, аби отримати відповіді на запитання, куди вивозити сміття, що робити зі звалищем, яке хтось влаштував поблизу їхнього села, і чому ніхто не з'ясував, хто саме вивозить сюди відходи. Ми дежуримо і не даємо там нікому, бо як почнеться там сміттєзвалище, то там почнуть всі машини везти, і люди категорично проти. Громада села Ситихова блокує і буде блокувати і надалі. Є скарги сьогодні, для того ми підняли питання до голови Василя Юрійовича. Винних знайти важко, каже очільник міста. Це міг зробити будь-хто, тому закликає громаду пильнувати полігон самотужки. Обіцяє, як тільки визначить місце для звалища, комунальники одразу перевезуть непотріб. То є як стихійні сміттєзвалища. Отак, як люди понавозять будь-де по ушах, і міська рада виділяє спеціально кошти і машину, щоб ліквідувати. Навіть громада висунула вимогу протягом тижня знайти тимчасовий полігон, погоджений з екологами. Можна побачити, навіть не обтяжуючись із вікна власної машини. Вся траса всіяна такими ось кубками. Це не привабливо для туристів і байдуже місцевим. А як часто приїжджають до вас сміттєвози? Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Як ви не звертаєте увагу? Зовсім. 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 Сміттєві кучугури забирають звідси раз на один або й два тижні. В області теж про це знають. І цього разу, кажуть, винні самі мешканці. Укласти договори органів місцевого самоврядування, точніше переможець конкурсу або підприємство, яке надає послуги, практично дуже складно, оскільки населення не хоче це робити, скажімо так. Тому виникає проблема вивозу сміття і виникають відповідно стихійні сміттєзвалища. Тобто за ось такі самоскиди у річку та забруднення потічків обласне керівництво не може або й не хоче карати. Тож мешканці гірських сіл увесь свій непотріб скидують у ріки, аби не платити за вивіз сміття. Хоча на камеру в цьому не зізнаються.